Усе більше дитячих закладів поновлюють свою роботу на Закарпатті. Приватний дитячий садок імені Каталіни Франгепан, що є практикуючим закладом Закарпатського угорського інституту імені Ференса Ракоці II, забезпечивши всі необхідні умови, теж відновив свою роботу у місті Берегово. До початку війни наш заклад почав працювати з трьома групами. Наразі у нас 120 дітей, які розподілені на 6 груп. Кількість дітей збільшилася за рахунок дітей-переселенців. Крім нашого садочка, керівництво міста запустило декілька, у яких теж є поповнення за рахунок приїжджих. Не в усіх районах Закарпаття поновлюється робота шкільних закладів. Як нам відомо, в Ужгородському районі обласна військова адміністрація не дозволила працювати школам. Хоча Великодобринська середня школа оновлена за рахунок базової програми оновлення шкіл на 100% відповідає всім вимогам. Школа будувалася у радянські часи, має укриття та пройшла реконструкцію. Вона не одна така. У територіальній громаді є кілька таких шкіл та дошкільних закладів. За словами президента інституту Ілдики Орос, було б важливо якомога швидше відновити роботу шкіл. Дуже важливо повернути життя у своє русло. Діти пропустили дуже багато. Домашній стрес, постійні розмови про війну теж залишають свої сліди. Ми маємо дбати про їх майбутнє. Хотілося б у час, що залишився до випускних іспитів, провести очне навчання з дітьми в школах та в садках, навіть на такому рівні, який можемо тепер забезпечити. Розуміємо, що в повному обсязі поновити роботу до рівня довоєнного часу є неможливим. Але ми маємо дати шанс цьому поколінню, бо це їхнє майбутнє, щоб вони мали молодість, не відставали та були конкурентоспроможними. На обличчях малечі бачимо радість від зустрічі з однолітками та від того, що вони можуть повернутися на дитячий майданчик, який відповідає європейським стандартам. Заклади, які знову відкрилися, повинні мати належним чином підготовлене укриття, а педагоги, які там працюють, у разі повітряної тривоги повинні діяти професійно. Виконуючий обов'язки директора гімназії Андрея Якаб зазначила, що з новими завданнями впоратися було нелегко, але колектив швидко пристосувався до ситуації. Це було дещо важко, бо маємо відповідати всім умовам, покладеним на нас ОВА, щодо наявності укриття та інше. Зрозуміло, що й ми хочемо гарантувати безпеку для наших дітей в разі повітряної тривоги. Наразі працюємо за скороченим графіком, тестуємо поведінку дітей та свої можливості. Але бачимо, що і діти, і наші вихователі справляються зі своїм завданням. Вихователі пройшли спеціальне навчання, і з наступного тижня плануємо працювати за звичним графіком. З початком війни більшість садочків і шкіл на Закарпатті переобладнали на прихистки для проживання або тимчасово закрилися. Ця ситуація ускладнила повсякденне життя родин, де працюють обоє батьків. Поновлення роботи дитячого садка очікували як діти, так і вихователі. Від початку оголошення воєнного стану батьки теж постійно цікавилися. Після отримання дозволу на відновлення роботи всі дуже зраділи. Може, 1-2% батьків з острахом думають про те, як зреагує дитина на повітряну тривогу або на похід до укриття. Їх діти так і не відвідують заклад. Від батьків дітей, які приходять до нас, ми отримуємо лише позитивні відгуки. Хоча заклад угорськомовний, багато батьків, які переїхали з центральних регіонів України, записують своїх дітей саме сюди, адже умови, догляд та виховання на високому рівні. Крім навчання дітей, Закарпатський угорський інститут імені Ференса Ракоці II запустив курси угорської мови для переселенців у кількох місцях, що також викликає великий інтерес.